Регіональна асоціація платників податків в Івано-Франківську в урочистій обстановці визначила підприємства, які перемогли в річному рейтингу у сумлінні платники податків. Їх названо в 10 номінаціях, які репрезентували практично всі галузі економіки та бізнесу, в тому числі культури і науки, мас-медіа, банківської та страхової діяльності. Всього почесний рейтинг виборювали понад півсотні підприємств різних форм власності і лише понад 20 номіновані за ефективну виробничу діяльність, створення нових робочих місць, своєчасну сплату податків і реалізацію соціальних програм. Податкова сьогодні повинна трансформуватися в сервісну службу, і її роль у фіскальному стягненні податків повинна бути мінімізована. Сьогодні дуже багато платників платить, більше 90%, 95% платить добровільно податки. Тому, власне, роль цього конкурсу – це, мабуть, через громадськість, через суспільну думку довести про важливість сплати податків, адже платимо вже собі. Бізнес не повинен тільки заробляти собі, він повинен і ділитися з тим, що заробляє. Ну, наша компанія – це компанія, яка 100% акцій належить державі, і наше завдання – максимум зробити так, щоб сплатити податки, працювати ефективно, високорентабельно, для того, щоб державна компанія розвивалася.